Доброго дня, шановні друзі! Щиро вітаю вас! Я Баєва Алла, і сьогодні я буду з вами працювати в прямому ефірі втретє на платформі «Наурок». Мені дуже приємно сьогодні приєднатися до інтернет-марафону, який так і називається «Українська мова та література. Ідеї та досвід викладання». Я хочу сказати, що у мене як учителя практика доволі багато різноманітних цікавих моментів, якими я можу поділитися. Я ще більше радію, коли можу зі мною діляться такими приємними родзинками. Тому сьогодні я бажаю усім нам зробити ось що. Обмінятися цікавим досвідом, подивитися, як роблять інші люди, і, звичайно ж, насолодитися просто спілкуванням. Адже навіть і через екран я прекрасно відчуваю вашу енергетику і прекрасно відчуваю те, що сьогодні ми маємо можливість, унікальну можливість просто поспілкуватися. Тому сьогодні я обрала для себе декілька питань і пропоную розібратися з цими питаннями усім вам. Перше питання: плануй і дій, ЗНО готуємося, а не хвилюємося, і лайфхаки для вчителя ЗНОшника. А тема виступу сьогодні моя звучить так: ЗНО хвилюватися не можна, готуватися. Ви знаєте, наштовхнула мене на цю тему дуже цікава казка про 12 місяців. Пам'ятаєте, там маленька капризулька, дівчинка, принцеса за допомогою однієї коми намагалася вирішити долю інших людей, покарати їх або помилувати. Тому, друзі, одна кома інколи дуже відіграє важливу роль. Тому ми з вами ставимо її сьогодні і в умовах карантину, в умовах дистанційного навчання. Я думаю, ви всі зі мною погодитеся. Саме перед словом «готуватися». ЗНО хвилюватися не можна, готуватися. Тому, друзі, якщо ми з вами зараз поміркуємо про те, як же наші учні відчувають себе в умовах карантину, в умовах дистанційного навчання, то я думаю, що ви всі від них чули наступне. Ну, наприклад, ви бачите це зараз на зображеннях, що мені дуже страшно, купа матеріалів, в яких я не можу розібратися. Цей шлях дистанційної підготовки для мене незрозумілий. У мене просто не вистачає ні на що часу. Люди, допоможіть! Тому я хочу запропонувати всім нам скористатися наступним мемом. Скоро ЗНО, але змінити вираз обличчя на екрані людини, яка зображена на цьому мемі, зовсім на інше, щоб людина усміхалася. Як це зробити? Я пропоную сьогодні відчути себе справжнім суперменом. Ви знаєте, цей герой мультфільма і фільма взагалі бере на себе відповідальність за порятунок світу. Звичайно, ми з вами врятувати світ не можемо. Ну, немає в нас такої можливості і функції. Але допомогти учням розібратися в тому, як готуватися до ЗНО дистанційно, ми можемо. Ми, як справжній термінатор, можемо сьогодні підставити своє плече учням і з'явитися саме там, де це потрібно. Ну, але я хочу вам сказати, що, мабуть, не в цьому наше основне завдання. Зробити це треба цікаво і креативно. Тому такий у нас сьогодні буде девіз роботи: надихнути, допомогти і трішечки скреативити. Друзі, з чого ж починати свою роботу? Я одразу хочу вам сказати, що починати, мабуть, треба з налаштування учнів на те, що ЗНО – це щось не страшне. ЗНО – це шлях майбутнє. ЗНО – це нові знання, ЗНО – це повторення, ЗНО – це співпраця, ну і, звичайно, це майбутнє. Адже ми сьогодні з вами знаходимося на межі, на дорозі між минулим і майбутнім, у теперішньому, тому і спробуємо допомогти нашим учням. Звертаю вашу увагу, що те, про що я говоритиму сьогодні, про якісь прийоми, якісь цікаві форми роботи, можливо, вони вам відомі. Я не претендую на новизну, але я їх практично опрацювала, адаптувала в роботі зі своїми учнями і тому маю можливість сьогодні поділитися. Одразу хочу зосередити вашу увагу на тому, що для того, щоб проводити заняття онлайн з учнями, я використовую платформу Zoom, тому що це і дистанційне навчання, це і живе спілкування, адже ніщо не замінить, ніякий урок записаний не замінить живого спілкування і у тієї, знаєте, у тієї енергії, яку дитина може відчувати, коли бачить свого вчителя і коли ви бачите
своїх учнів. І це якісний контент, який можна підготувати, зробити. Тут уже нам допомогою може бути і література, і інтернет. Ну і, звичайно, це інтерактивна підготовка. Тож, як цим займаюся я? Чому не можна хвилюватися? Одразу хочу вам сказати, що перше, з чого я починаю завжди роботу, це робота з планування діяльності. Дуже часто чую від своїх колег і від своїх учнів: «Боже, у мене так мало часу, я нічого не встигаю, я не знаю, як зорієнтуватися, за що хапатися в першу чергу». Отже, план на зразок те, все, п'яте, десяте нам однозначно не підходить. Нам потрібно виробляти з учнями справжню стратегію. І я таку стратегію виробляю за допомогою піраміди успіху. Зверніть, будь ласка, увагу, що мені потрібно зробити обов'язково. Потрібно чітко розподілити час на теми, попрацювати із тестовими зошитами, ми можемо це робити, до речі, і онлайн. Ми можемо проводити онлайн-уроки, ну і, звичайно, систематично тренуватися. Тому дуже важливо в цьому випадку нам попрацювати із якраз матеріалами в тому, щоб створити своєрідну стратегію. Як я це роблю? Ну, наприклад, для 11-класників я запропонувала кольоровий такий, знаєте, кольоровий план, в якому діти самі можуть фіксувати дати, при тому розподіляти повторення матеріалу саме в тому порядку, в якому їм буде зручно. Один день, одна тема. Так назвали ми цей план. Діти можуть ним користуватися і, звичайно, мають можливість вносити якісь зміни в дату виконання цього завдання, додавати сюди якісь практичні завдання, тобто що вони мають виконати. Ну і, звичайно, найважливіше, що тут є такий дуже важливий момент, що в зроблення, зверніть, будь ласка, увагу, зробленому дитина може фіксувати свій успіх. А що це означає? Це означає, що дитина може працювати із цим планом так, як їй зручно, і бачити свій успіх. Ще один варіант планування, який мені дуже подобається, який дозволяє організувати, правильно розподілити час, це скрам-дошка. Що, дивіться, яку я розробила свою. Мені дуже подобається цей варіант. Я спробувала працювати особисто за таким планом, і мені, наприклад, от елементарна підготовка до цього вебінару, цей план прекрасно спрацював. Що в ньому є важливим? Є беклог, це завдання без визначеного часу виконання, тобто дитина може спланувати на майбутнє певне завдання. Ну, наприклад, ЗНУ перечитати певний твір чи повторити якусь інформацію про літературний твір. Далі, треба. Що треба зробити? Це зараз робота, яку я виконую сьогодні. Притому важливо при цьому ще і ставити дати, щоб дитина бачила, що це все рухається, а не стоїть на місці. Таким чином, за допомогою кольорових стікерів ми можемо спланувати нашу діяльність, і коли ми виконуємо всі завдання, те, що я роблю, те, що ми перевіряємо, те, що ми робимо, і в результаті ти переможець. Цей стікер пересовується по всьому плану на останній розділ. І коли він буде вже на останньому розділі, то дитина знову ж таки буде відчувати менше стрес, менше хаотичність рухів, тому що вона бачитиме результат конкретної своєї діяльності. Ну і зверніть, будь ласка, увагу, що який ефект від такої роботи? Систематизація роботи і організація, охоплення тем і повторення якісне до зовнішнього незалежного оцінювання. І ще мені дуже подобається, що це роблять діти по-різному. Ви на екрані зараз бачите різноманітні варіанти того, як це робиться моїми учнями. Це робота десятикласників. Старшокласники працюють із кольоровим планом, а десятикласники працюють саме з таким форматом. І ви бачите, що стікери по-різному рухаються у дітей, але найголовніше, що ми можемо побачити результат роботи кожної дитини, і дитина бачить цей результат. Ну що ж, коли ми спланували, систематизували трішки роботу, ми переходимо до емоційного налаштування. Такі уроки, які у нас з'являються, які ми можемо проводити на платформі, зокрема Zoom, перш за все я починаю з емоційного налаштування. Як це можна зробити? Це можна зробити за допомогою мемів, це можна зробити за допомогою цікавих висловів, мотиваторів, які, до речі, дуже гарно налаштовують дитину на урок. Ви можете їх робити самі, ви можете їх знайти в
в інтернеті і скористатися ними. Це може бути відео про командну роботу, наприклад, це можуть бути спеціальні образи, які налаштовують дитину на цікаву роботу. До речі, в моєму арсеналі таких образів досить таки багато. Я обожнюю пінгвінів, котів, тому Юлія, який може коментувати, наприклад, деякі завдання. І зверніть, будь ласка, увагу, що ми з цим працюємо з вами так, як вам це підказує ваша душа і ваше бажання. Тому я використовую меми. Їх дуже багато в інтернеті, я їх роблю сама, змінюю ті, що існують, але налаштування таке. Тобі погано, у тебе депресія, ми подолаємо труднощі ЗНО 200 балів. Тому це прекрасне налаштування кожної дитини на, роботу під час якраз підготовки до ЗНО. Можна починати урок з емоційного налаштування іншого формату. Дивіться, я пропоную учням, коли ми готуємось, наприклад, повторюємо якусь частину мови, використати, ну, наприклад, такі зображення. Пропоную запитати, що це таке, що вони бачать, і спробувати сказати, який із цих варіантів найбільше підходить для, ну, наприклад, такого поняття, як іменник. І діти говорять, що ні, це перший кубік Рубіка, тому що він простий, зрозумілий, хто що, рід, число, відмінок, все прекрасно. Але коли ми починаємо розбирати систему, то вони розуміють, що іменник – це оця останній, оцей останній кубік Рубіка, який, до речі, просто сам по собі має багато граней, і якраз у ці грані потрібно повторити на уроках з підготовки до ЗНО, на цих заняттях. Коли я готую таке заняття для 10-класників чи 11-класників, я обов'язково звертаю увагу ще на одну дуже важливу річ. Я звертаю увагу на те, на що може впливати це завдання, яке або вправа, яку я буду пропонувати учням. І, звичайно, зосереджую увагу на тому, що ми маємо з вами і аналітичне мислення розвивати в учнів, і послідовне, і образне, і міжособисте, особистісне мислення. В чому це проявляється? Мабуть, в тому, які завдання ми з вами добираємо для нашої роботи. Отже, подивіться, будь ласка, я пропоную розвивати аналітичне і послідовне мислення за допомогою наступних прийомів, які зараз покажу. Але тут дуже важливо звернути увагу, що 20% ми з вами інформації сприймаємо на слух, 30% ми бачимо, і лише тоді, коли ми працюємо з вами і самі створюємо безпосередньо варіант, наприклад, роботи із завданням, коли ми це пропрацьовуємо, ми запам'ятовуємо і відновлюємо легко потім під час виконання тестів, набагато краще, ніж коли ми тільки бачимо чи тільки чуємо. Тому я пропоную своїм учням навчальні кейси. Що це таке? Це такі кейси, в яких ви можете зібрати всю інформацію теоретичного матеріалу, відео та аудіоматеріалу, якісний контент зібрати з інтернету, це можуть бути відео з відомих платформ, які будуть корисними саме для пояснення цього матеріалу вами. Тут обов'язково враховується зворотня інформація і доступ до користування. Що це за такий цікавий навчальний кейс? Його можна облаштувати і на Google диску, і на дошці, і в класрумі, де вам буде зручно. Але, наприклад, мені зручно на Google диску, тому що я даю спільний доступ для дітей, і вони можуть підсилювати той теоретичний матеріал, візуальний матеріал, який є в цьому кейсі, обов'язково якимись своїми матеріалами. А це заставляє їх розвивати власне мислення і дозволяє розвивати, аналізувати, систематизувати інформацію, потоки інформації, з якими діти стикаються щодня. Тому що я чую від своїх колег, що дуже багато матеріалів, які і готові б використовувати, так діти просто їх прогортають і не бачать, що у нас відбувається насправді з цими матеріалами, які з них корисні, які з них можна просто переглянути і не зупинятися на них. Тому, наприклад, я пропоную навчальний кейс «Теорія літератури, художні засоби». Що в нього входить? В нього входить обов'язково лист-інструктаж, в якому чітко пояснюється, що мають діти зробити. І такі кейси вони отримують у своїх бесідах в Вайбері або в Телеграмі для індивідуальних
загального користування з вільним доступом. Тут є робота з якоюсь презентацією або відео чи аудіоматеріалом, який може бути корисним для учнів якраз на повторення цієї теми. Тут може бути запланована робота, наприклад, із посібником. Ну і, звичайно, є певне творче завдання і певне практичне завдання. Після того, як діти опрацювали цей матеріал, ми можемо його ще закріпити за допомогою уроку, і в тому числі виконуючи онлайн-тести. Тож, що це дає? Все в одному місці. Дітям не потрібно шукати різноманітні якісь матеріали, які вони можуть знайти, можуть не знайти. Це залучає до співпраці, тому що коли ми знаходимо якийсь цікавий матеріал, дитина може поділитися ним із своїми однокласниками, так? Ну і, звичайно, дуже важливим в цьому є те, що все це дуже компактно. Ну, от так може виглядати. Наприклад, учні розробили свою підказку, візуальну підказку з всіми художніми засобами, спробували самі узагальнити. Ну і, звичайно, подивіться, поряд знаходяться зараз поезії, як називаю, кольорові поезії, коли ми розбираємо художні засоби, наприклад, через варіанти, через те, що у нас є текст твору, і ми в цьому тексті твору можемо і маємо можливість зробити аналіз художніх засобів. Діти прикріпляють і можуть перевірити, потім я даю зразок того, як мало виглядати цей вірш в такому кольоровому настрої. І вони можуть порівняти свої роботи і тим самим іще і попрацювати над аналізом помилок. Що ж далі? Далі можна розробити флешкарти. Флешкарти теж пропоную учням розробляти, і за допомогою функції демонстрації власного екрану діти можуть показати ці флешкарти під час, наприклад, повторення і закріплення матеріалу, ну, наприклад, про рід іменників або про теми іменник. Таким чином ці флешкарти можна потім використовувати на уроках української мови на повторення саме тих складних слів, які найбільше іменників, які найбільше викликають сумнівів і труднощів під час виконання завдань зовнішнього незалежного оцінювання. Або візуальні підказки, наприклад, шпаргалка, мовний вінегрет. Ми виконали тести, діти для себе зробили підказки якраз в тих темах, які були допущені, які були допущені помилки. Це один із варіантів таких, коли дитина може додати до кейсу свої матеріали, запозичити матеріали інших учнів. Ну і, звичайно, це таке джерело для поповнення своєї інформації, своїх знань з певної теми. Наступне завдання мені неймовірно, воно подобається. Я вже ним користуюсь багато років і використовую на уроках просто української мови, української літератури, а зараз вони просто спрацювали чудово на основі того, що вони побудовані на візуалізації завдання. І зверніть, будь ласка, увагу, що це не просто візуалізація завдання, це і розвиток і образного мислення, і запам'ятовування, і всіх нюансів, які тільки можуть бути взагалі запропоновані нашим учням. Я їх називаю котомеми. Вони мені неймовірно подобаються, тому що основне їх завдання – це неочікуваність. І за допомогою таких котомемів ми можемо поєднувати інколи непоєднувані речі. Це, пам'ятаєте, Ейнштейн, який креативний, який поєднував непоєднуване. Тому ж дивіться, завдання – не страшна орфографія, і як можна цю орфографію використати при підготовці до ЗНО. І одразу ви бачите, що тут у нас з'являється питання, а як же ж пишеться слово «не страшна орфографія»? Тому діти вже можуть бути готові до такого явища, як пояснення того, що, в принципі, чим вони будуть займатися весь урок. Тому я пропоную вам подивитися, як використовую безпосередньо це я. Ну, перш за все, подивіться, будь ласка, я, наприклад, створюю такі меми-мотиватори. Наприклад, нам потрібно повторити орфограму написання «не-ні» з різними частинами мови. І я пропоную речення, які надихають і які ще підштовхують до розв'язання певного завдання. Отже, не танцював сьогодні, бо ЗНО – то танець. Немає сил, тобто твій танок ще не виконаний, ніким, тому не зволікай, танцюй з нами. Дитина розуміє, що це у нас своєрідна
підказка до уроку, що це ми будемо повторювати безпосередньо з вами таке поняття, як написання не ні з різними частинами мови. Ну і звичайно, коли діти визначили, як же ж пишуться ці слова на екрані, то мій танок переможця тему подолав. Може вискочити і такий котик, який буде налаштовувати гарний настрій для всіх учасників нашого уроку. Або такий варіант, наприклад, ЗНО – то шлях до повторення, відкриття нового прекрасного причудового світу. І вже в самому цьому тексті містяться помилки. Ми розуміємо, що цей мотиватор може бути якраз підказкою до теми нашого уроку. І зверніть увагу на мем. Вау, після ЗНО є таке життя. Мені дуже подобається створювати свої такі меми. Можливо, вони не зовсім досконалі, можливо, вони не робляться так, як це пропонується у багатьох якихось цікавих програмах, але налаштовують на якесь оптимістичне сприйняття світу. Ще в мене дуже багато таких образів різноманітних. Ну, от пінгвіни, наприклад, вони можуть дозволити нам створити мотиватор, такий налаштовувач на сприйняття матеріалу. Не просто прочитати речення, які є на екрані, а ще і зробити, ну, наприклад, таке завдання. Порахуйте, скільки дієслів на екрані, і поясніть, чому ви вирішили, що ці слова і є дієсловами або дієслівними формами. Що теж починає... Точніше, дозволяє нашим учням бути уважними якраз до того, що виконується якраз під час уроку і що ми можемо зробити в цьому завданні. Дуже легко і цікаво мені самі як учителю, і цікаво це для дітей поєднувати теорію і візуалізацію матеріалу. Я переконалася на 100% тому, що на сьогодні ми не можемо і в жодному разі ми ніяк не можемо з вами використовувати в дистанційному навчанні і великі тексти, які просто не читаються з екрану. Тому щоб це зробити, щоб це собі, скажімо, полегшити собі роботу з прийняття учнями матеріалу, я теж використовую різноманітні зображення і такі маленькі підказки. Ну, наприклад, написання частки «ні» займенниками і прислівниками. І тут можна скористатися такою навіть історією. Якщо ти танцюєш соло з часткою «ні», то обов'язково ти танцюєш дуже близько. Тобто це пишеться разом. Якщо ж ти танцюєш не соло, а танцюєш в трійці, то цей танок уже буде зовсім інакше виглядати, а тому і написання таких слів буде зовсім інше. Тому рахуємо, одне слово ми пишемо чи три слова ми пишемо. Таким чином можна, поєднуючи таку візуалізацію і теорію, можна дуже багато встигнути насправді зробити корисних завдань для дітей і допомогти їм підготовці до ЗНО. Ще один варіант, який мені дуже подобається, наприклад, форма дієслова. Тут, знаєте, коли починаєш з дітьми повторювати, то візуалізація якраз спрацьовує тут на плюс. Тому що, наприклад, от я називаю для них форми дієслова. І вони мають згадати, на які питання відповідає кожна форма, для того, щоб правильно потім виконувати тести. Ну і, звичайно, я звертаю увагу, що... Тут можна використовувати, знову ж таки, візуальні підказки. Наприклад, ось де питання, які виникають, і підказки. Інфінітив – ти, зроби ти. Що робити, що зробити. Тобто це вже підказка візуальна, яку може використати дитина, розрізняючи форму дієслова. Чи, наприклад, дієприслівник, дієприкметник, чи безособові форми. Тобто що це дозволяє? Це дозволяє поєднати візуалізацію із тим, що ви хочете, яку теорію ви хочете зробити. Звичайно, не всі теми так лягають, але можна спробувати, чому б і ні. Ще одне завдання теж мені дуже подобається для налаштування учнів і роботи під час онлайн-уроку, онлайн-заняття з підготовки до ЗНО. Це, як ви бачите, така дуже важлива річ, яка мені подобається. Це проблемні завдання. Наприклад, даються декілька слів, і ваше завдання просто з'ясувати, а чому одні пишуться з апострофом, а чому ні. І діти в онлайн-режимі можуть обговорювати, згадувати правила. Звичайно, коли дитина сама буде дивитися такий урок, вона може повторити чимало різноманітних якихось речей, правил, але якщо вона буде
наприклад, виконувати разом з класом, то це буде, ну, трішечки інший аспект уже і легше, навіть якщо ти не пам'ятаєш і не чув цього, то тут ти спрацюєш просто ідеально, тому що ти згадаєш те, що ти, можливо, не повторив до цього. Ну, добре. Наступне завдання, теж яке можна використовувати в онлайн-підготовці, це якщо немає шкільної дошки, редактор. Пропонується дітям декілька форматів, вони можуть записати під час уроку в себе в зошитах і потім перевірити правильність написання. Треба відредагувати всі, весь правопис, наприклад, цих слів із того, з тих правил, які вони бачать на екрані, відредагувати ці слова, записати, потім учитель може дати правильну відповідь і діти перевіряють. До речі, я не згадала про це, але на початку такого заняття, якщо це заняття вже йде на закріплення, дітям можна роздати спеціальні таблиці, в яких буде, ну, передбачатися ось що. Будуть розписані завдання і кількість балів, яку можна отримати, якщо ти правильно виконав це завдання. Таким чином дитина може ще себе оцінити, не тільки вчитель оцінити дитину, а дитина може себе оцінити якраз із моменту того, що ж вона робить і як це зробити і над чим ще потрібно попрацювати потім. Тобто такий, знаєте, аналіз, оцінювання і рефлексія. Ще одне завдання, яке мені теж дуже подобається. В чому логіка? Даються, можливо, речення, можливо, якісь поняття, літературні явища, що завгодно, але треба знайти логіку. Ну, якщо ви уважненько зараз подивитесь, то ви, мабуть, побачите, що логіка тут така, що тільки в одному з варіантів записані, наприклад, дієслова. Або дієслова, а врешті є інші частини мови. Це теж може бути на таку, знаєте, завдання на розвиток пильності і уважності. Дуже важливо під час таких уроків використовувати різну візуалізацію, але мені ще подобається використовувати, якщо немає шкільної дошки, ну, наступні види завдань. От, наприклад, здивую всіх, напиши кото-диктант. Зверніть, будь ласка, увагу, що кото-диктант тут у нас складається з декількох слів, їх може бути скільки завгодно. Я зараз зробила їх в такому форматі, ви можете зробити в текстовому на екрані, ви можете зробити кошики, в які ці слова потім будуть відлітати разом окремо через дефіс, і дитина буде сама себе просто аналізувати, да, чи правильно вона написала, чи неправильно вона написала. Отже, якщо немає шкільної дошки, то, звичайно, ми маємо можливість таким чином перевірити знання учнів. Можна демонстрацію екрану показати, як ти зробив, можна надіслати після уроку цю роботу, учитель перевірить. Ну, але подивіться, знову ж таки, мем, це я такий, коли ти правильно написав кото-диктант. Теж дуже такі, знаєте, меми, які стимуляторами, я їх ще називаю, мотиватори-стимулятори. Коли немає шкільної дошки, можна використовувати завдання на відповідність. Я зараз на екрані вивела завдання, які дуже, ну, цікаві для моїх учнів. І це завдання, в яких говориться про різноманітні явища літературні, наприклад, тут про героїв, про редагування якоїсь інформації про літературний твір, або, наприклад, поєднання героїв одного твору, відновлення ланцюжка. Ну, це такий, знаєте, формат, який дуже гарно допомагає нам скористатися цим моментом, коли нам потрібно повторити, відновити в пам'яті учнів якісь літературні поняття. Ще один варіант, тут дуже багато, я не стану забирати ваш час, але те, що спрацьовує особисто у мене. Цитатні баталії в прямому ефірі. Це завдання може даватися учням напередодні, тобто не безпосередньо під час уроку. Наприклад, повторити і підготувати якісь цитати про літературних героїв. І таким чином ми такі цитатні баталії влаштовуємо на уроках, але вони можуть бути влаштовані і під час якраз прямого ефіру. Тобто, яким чином можна відрегулювати, щоб діти відповідали по черзі? Ну, по-перше, є функція на зумі піднятої руки, що мені неймовірно подобається, тому що я користуюсь цією функцією, якраз той варіант для вчителів,
коли, знаєте, ліс рук і хочеться відповідати. Я можу сама призначати своїх учнів, хто буде відповідати на правильну, зараз називати свою цитату, тому що я бачу, хто є в ефірі на уроці. Вони можуть по черзі називати, наприклад, ми якось влаштовуємо цю чергу, домовляємося про ці правила на початку уроку, як завгодно. Але що спрацьовує? По-перше, цитати чують діти на слух, ті, хто сприймають на слух інформацію, чудово вміють цим користуватися і повторюють матеріал. Той, хто готувався, чує інші цитати, також повторює матеріал. І ще можна за допомогою демонстрації власного екрану показати, наприклад, там, скільки ти цитат підготував і прочитати деякі з них. Дехто може зробити навіть і презентацію, в принципі, це теж такий важливий і можливий варіант роботи. Далі, експертний коментар від учня. Ну, тут треба дуже бути таким, знаєте, уважним, тому що на початку, наприклад, якогось заняття дитина може отримати таку роль експерта. Вона буде відслідковувати разом з учнем, з учителем якісь питання, відповіді на ці питання, фіксувати собі, і далі в неї є можливість користуватися при цьому таким важливим аспектом, як посібники, підручники, і давати методичний коментар. Звичайно, це має бути сильний учень, який дуже швидко працює з інформацією, який володіє цією інформацією, ну і такий, знаєте, співведучий уроку. Учнівський тест-контроль. Учні можуть розробляти свої варіанти завдань для своїх однокласників. Знову ж таки, завдання для сильніших учнів, але чому б і ні? Можна скористатися і можна зробити. Інстаграм-коментарі, які мені неймовірно подобаються, я використовую їх на уроках, і тут дозволяється, є чат в Зумі, тому можуть коментувати там учні. Ну і, звичайно, використання різноманітних відео і аудіоматеріалів. Дуже подобається мені на уроках такі невеличкі, знаєте, історії. У мене є історії про котів дуже багато. І хоча в мене особисто немає такої тваринки вдома, я мрію про це. Це така моя мрія. І я використовую ці образи часто в своїх матеріалах. Тобто це, дивіться, як запам'ятати слова із складні слова з першою іншомовною частинкою. Дуже цікаво, можна використовувати такий якийсь діалог з котом, да? І при цьому всьому подивіться на мем. Це я, коли зненацька зрозумів, скільки складних слів існує, вау. Але основне завдання цього мема буде полягати в тому, що дитина має навести власні приклади подібних слів, і тоді це буде зовсім уже інший аспект пояснення і повторення цього матеріалу. Тобто діти зараніше можуть наготувати таких багато слів і, скориставшись цим мемом, як попереднє завдання, так випереджальне, потім попрацювати онлайн, називаючи такі слова. Чим більше ми їх побачимо і почуємо, тим, мабуть, буде корисніше для наших учнів. Ну, дуже важливим для роботи в онлайн я ще вважаю роботу безпосередньо з учнями, в прямому ефірі з розбору тестів. І тут уже можете теж використовувати анімацію. В звичайних презентаціях це легко робиться. Але я бачу ефект від того, що учні розбирають зараз ці питання, і вони якось на них реагують. Тому я бачу конкретну реакцію. Тут можна теж використовувати можливості Zoom'у і якимись значками позначати, який варіант ви вважаєте за правильним. Всі будуть бачити, хто де дав відповідь. І коли звучить, хтось із учнів коментує правильну відповідь, то решта може проаналізувати, чи правильно вони виконали це завдання. Ну і, звичайно, учительський коментар. Тобто теж анімація, вона дозволяє зробити такий тест, розбір тестів зрозумілим для учнів. Адже тут іде і живе спілкування, і живе обговорення того, що відбувається на екрані. Наступне завдання – це теж тести, але на встановлення відповідності. Як бути з ними? Все дуже просто. Можна, знову ж таки, зробивши правильну анімацію, розбирати з учнями і створювати ці тести таким чином, щоб кожна дитина мала можливість перевірити, наскільки вона засвоїла той чи інший матеріал. Наступне, мені дуже хочеться звернути вашу увагу на історії. Повторення якихось цікавих варіантів із винятками з правил, якихось літературних понять,
поняті. Ну, наприклад, я пропоную учням створювати маленькі міні-історії з одного речення на повторення. Я бачу такі прийоми, як учителі використовують. Якраз в цьому варіанті можна зробити теж. Ну, наприклад, от є у нас слова іншомовного походження з подвоєнням приголосних. Як в цьому випадку зробити, таку історію? Ну, наприклад, панна Мадонна отримала як манну небесну тонну апельсинів, зважила їх брутто, нетто і вирішила, що зберігати їх можна тільки у ванні у віллі. Таким чином можна запам'ятовувати багато цікавих винятків із правил, і вони будуть, знаєте, такими смішними реченнями десь відкладатися в пам'яті, і дитина буде пам'ятати про те, що це можна використати і під час виконання тестів. Ще одне завдання, яке можна використовувати під час ЗНО, це добір слів асоціації або малюнків до слів з наголосом. Ну, на уроках ми можемо їх проговорювати, ми можемо і тут використовувати їх таким чином. Ну і зверніть, будь ласка, увагу, розвиваємо асоціативне мислення. Отже, горошина, як запам'ятати? Дуже легко, додавши слово машина. Машина, горошина, ніколи не помилитись. І якщо ви покажете такі зображення дітям, то це теж буде легко якраз при підготовці до ЗНО, та й просто на уроках як завдання на повторення. Ну або, наприклад, хто боїться? Я, тому боязнь. Таким чином, асоціативно ми можемо добирати малюнки і створювати для себе якраз підказки для учнів, і створювати для них підказки, якими вони можуть скористатися і краще запам'ятати той чи інший матеріал. Дуже подобається мені, у мене є такий цілий цикл завдань інтерактивних, які я використовую на уроках, але можна використовувати їх і тут. Це завдання, наприклад, на редагування. От скільки можна завдань таких придумати? У мене є і на фразеологію, на редагування, на літературні стилі, на перефрази, на що завгодно, на цитати. Ну, подивіться, як відредагувати. Діти вголос проговорюють під час уроку відповіді на ці питання, і можна таким чином, подивіться, і перевірити самого себе, наскільки це реально чи нереально зробити. Наступне завдання. Те ж саме можна робити з української літератури. Ну, наприклад, про кого з письменників сказано, і зверніть, будь ласка, увагу, діти отримують відповіді на ці питання і перевіряють якраз те, наскільки вони його зрозуміли і знають. Під час онлайн-уроків і онлайн-занять не дуже, мені здається, буде таким серйозним, можливо, навіть не серйозним, а можливо зручним, швидше зручним варіант роботи з QR-кодами. Чому? Тому що іде онлайн-урок, і діти, як правило, дивляться онлайн-урок на своїх гаджетах, тому зараз вийти із ефіру і відкрити за QR-кодом якесь посилання, покликання буде не дуже зручним. Тому я що пропоную? Я пропоную такі завдання вже в домашньому завданні, тобто вони можуть подивитися, ну от якийсь такий варіант може бути завдання, наприклад, під час вивчення лісової пісні Лесі Українки, можна за такими QR-кодами розібрати, наприклад, як зображена мавка в варіантах мультфільма, фільма, балета і як це звучить на слух, аудіоформат цього твору. Ну і, звичайно, розглянути цей образ цієї героїні і зрозуміти для себе, якою ж її представила Леся Українка. Тобто таке, знаєте, порівняння і робота. Можна за QR-кодами заховати завдання, можна посилання на тести зробити. Тобто тут уже ваша фантазія, як вам подобається. Один із варіантів я зараз запропонувала вам на екрані. Наступне завдання теж мені дуже подобається. Я його вже колись демонструвала на одному із вебінарів на проєкті на урок. Це завдання називається нейронні зв'язки або логічні візуальні завдання. Повторити літературний твір можна за допомогою різноманітних зображень, які між собою в певній послідовності прописані, розставлені. Тобто, яким чином можна повторити, наприклад, про героїню
яка мотря. Ну, от дивіться, як це буде виглядати. Ми дізнаємося про мотрю, до якої залицявся Карпо, в неї серце з перцем. Ви бачите свекруху, яка їй заважає. Тобто, таким чином ми можемо, я не буду зараз весь сюжет, ми можемо з вами зараз переглянути всі варіанти розвитку сюжету і про кожного з героїв. Тобто тут дуже багато таких цікавих моментів, де можна знайти варіанти того, що ви будете робити. Зображень дуже багато в інтернеті, ви обираєте в залежності від того, яку ви для себе ставите ідею тут на цей формат. Тобто для чого ви це робите, що ви хочете, повторити сюжет, повторити цитати про героїв, зробити якісь цікаві моменти, які пов'язані, наприклад, із розвитком лінії якогось одного героя. Тобто все залежить тільки особисто від вас. Друзі, ще один таке завдання, яке мені теж дуже подобається, логічне візуальне завдання. Як правило, діти дуже складно так працюють із матеріалами, які пов'язані із стилями літературними. І я пропоную для них, знову ж таки, і візуалізацію, і повторення. Тобто ми це робимо в прямому ефірі з дітьми і працюємо якраз над повторенням цих матеріалів за допомогою візуалізації. Ну, наприклад, я пропоную декілька зображень. І пропоную учням зробити висновок. Але єдине, що я просто тут вас застерігаю, будь ласка, говоріть про те, що зображено, що конкретно, що це за мішечок, наприклад. Я пояснюю, що це мішечок, наприклад, із лавандою, так, яка дуже пахне, яку можна взяти в руку мішечок і відчути якийсь на дотик, який він там дуже гарненький, що ми відчуваємо аромат і, крім того, колір, подивіться, будь ласка, і це все дозволяє нам зробити що? Висновок про те, що це говориться не про що інше, як про імпресіонізм. Тому дуже цікавим такий варіант, і подивіться, діти, об'єднавши ці варіанти, можуть повторити, і повторюємо, крім цього, ще і всі питання, які пов'язані із літературними творами, які написані саме в цих стилях. Ну, наприклад, чи імпресіонізм – це твір інтермеце Михайла Коцюбинського, що, наприклад, романтизм – це Чорна Рада, і чому це романтизм, і чому підкова, і чому покрова. Тому ми згадуємо цей твір, і за такими ключовими поняттями асоціаціями ми згадуємо безпосередньо і взагалі про твір, про письменника, про героїв, про сюжет. Так можна обговорювати твори також. Дуже важливим для мене є використання і можливостей, крім онлайн-уроків, використання можливостей такого поняття, яке називається онлайн-марафон. Я його проводжу у Вайбері або у Телеграмі. І в чому суть цього марафона? Справа в тім, що під час марафону я маю можливість утворювати опитування для дітей. І ці опитування будуть різними. Як правило, я беру 5 питань на день. Вони не проводяться під час канікул, але під час, звичайно, продуктивного такого нашого навчального тижня, їх можна використовувати. В чому їх перевага? Справа в тім, що можна тут використовувати і варіант того, що ми бачимо завдання, ми створюємо опитування за питаннями, які я беру, наприклад, із програми, так, і діти мають за певний термін якось проголосувати за цими питаннями, одразу видно, що вони роблять, як вони роблять, чи виходить у них це, чи не виходить у них це, тобто наскільки це характерно і може бути для них зрозумілим. Крім того, я намагаюся в цьому випадку зробити ще й методичні коментарі після того, як марафон закінчується, тобто ввечері я роблю такий проміжний, скажімо, варіант пояснення, якщо я бачу, що питання неправильно виконані, але я пояснюю, що було не так і як з цим попрацювати і на що звернути увагу. Отже, з цим ми розібралися, з цими онлайн-марафонами можна працювати щодня, в принципі, не забирає багато часу, але налаштовує учнів на роботу і дозволяє їм просто бути активними і не зависати на одному якомусь виді роботи, а працювати з різними форматами роботи і на онлайн-уроках, і з кейсами, і, звичайно, використовуючи онлайн-марафони. Це ті варіанти роботи з підготовки до ЗНО, які можна використовувати під час
якраз дистанційного навчання, і такі завдання, звичайно, і робота потребує підготовки самого учителя, але повірте, ефект буде, я думаю, прекрасним, тому що кожен учень має можливість і попрацювати, і побачити свій особистий успіх, його зафіксувати, наприклад, в плані, або виконуючи онлайн завдання, або виконуючи завдання, які ви пропонуєте практичні, і обговорити ці завдання, наприклад, в прямому ефірі. Ну і ще один варіант дуже важливий – це скринька емоцій. По завершенню таких завдань, таких занять, дуже важливо дізнатися, а яка ж, в принципі, на сьогодні є, який шанс є у того, що учні все-таки зрозуміли, усвідомили, побачили і можуть використовувати. Я для себе визначила дуже такий простий формат – це емоції, які діти можуть, в принципі, надсилати і в смайликах, і потім ми після уроку вже обговорюємо їх безпосередньо в варіанті тих завдань, які, точніше, в обговоренні самого уроку у Вайбері або Телеграмі. Отже, шановні друзі, що ж найважливіше тут? Хвилюватися не можна. У арсеналі кожного учителя є неймовірна кількість завдань, які можна використовувати, які можна просто трішечки переробити і адаптувати під формат того, що це онлайн-урок, а не звичайний урок. Мені дуже подобається те, що можна використовувати без якихось обмежень свої матеріали, якісь матеріали взяті з інтернету. Єдине, що, звичайно, ми знаємо і пам'ятаємо про академічну доброчесність, і маємо розуміти, що це можуть бути матеріали, пов'язані із академічною доброчесністю, наших учнів, так, і матеріали ті, які є у вільному доступі. Я прошу вибачення, зараз трішечки є проблема з налаштуванням зворотнього зв'язку, тому зараз, якщо мені дозволять організатори, перезавантажились матеріали, я побачу ваші питання, тому що, на жаль, техніка інколи не дозволяє нам зробити або побачити те, що ви хочете. Буквально одну хвилиночку налаштовується, зараз ви можете писати питання. Так, ви можете писати питання. І я дуже вдячна вам за увагу, за те, що ви приділили стільки часу для того, щоб познайомитися з моїм досвідом. Так, дивіться, я бачу зараз повідомлення, що пишуть, що мої учні, щоб запам'ятати рід іменник «катюль», підійти до вікна, доторкнутися і сказати «іменник плюс прикметник, прозорий тюль». Чудова ідея, я щиро дякую вам, пані Майо, це дуже цікаво. Я дуже вам дякую за приємні такі повідомлення, які я зараз бачу. Далі бачу, що ви питання до лектора тут є, як створити такі марафони. Дуже просто. В Вайбері є внизу в панелі, коли ви заходите в бесіду, пояснення, там «создать опрос», вибачте, російською мовою, «создать опрос». Ви натискаєте і заповнюєте так само, як і будь-який Google-тест ви робите. Все абсолютно те ж саме, публікуєте, і діти відповідають, натискаючи на сердечко. Якщо це Телеграм, то у верхньому правому куточку також можна знайти таке повідомлення, там створити опитування, знову ж та ж сама ситуація. Так само додаєте питання, додаєте відповіді і натискаєте оприлюднити, тобто надіслати учням. Учні, але головне, що у Вайбері не потрібно наприклад, створювати правильну відповідь, самій давати. Тоді, як в Телеграмі, хочу звернути вашу увагу, що це вимагається для того, щоб ви побачили результати своїх учнів. Не бачу, на жаль, зараз решти питань, але я щиро дякую вам за роботу. Я думаю, що онлайн, передивившись весь випуск, спробую знайти відповіді на питання, і думаю, що все-таки я їх дала сьогодні своїм виступом. Мені неймовірно приємно, що ви були разом зі мною, і головне сьогодні для нас усіх –
Це буде, мабуть, у те питання, знаєте, яке важливе для наших учнів. Хвилюватися не можна, треба готуватися. Тому використовуємо свої скарбнички прийомів, методів, використовуємо своє натхнення, своє бажання бути разом з учнями на одній хвилі. І я з радістю хочу вам сказати, що я надихаюсь роботою своїх учнів, я надихаюсь роботою своїх колег. Це неймовірно приємно мати можливість обмінятися думками з приводу того, як працювати в умовах дистанційного навчання. Але я впевнена в одному, і це мене в цьому ніхто не переконає. Живе спілкування нам ніщо не замінить. Тому я думаю, що якраз формат, коли ми можемо хоча б онлайн спілкуватися, бачити оченята своїх учнів, знаєте, надихати їх і давати їм надію на те, що попереду не все так страшно, попереду все дуже добре. Позитивно налаштовувати їх на сприйняття життя говорить тільки про те, що ми маємо знайти ресурси і сили у самих себе і дати ці ресурси, сили своїм учням. Тому мотивуйте, надихайте, креативте, створюйте свої візуальні образи, створюйте свій візуальний контент. Нехай він буде корисним для ваших учнів, для вас особисто. Я щиро дякую, дуже було приємно з вами спілкуватися. І навіть не через екран, не бачачи вас, я відчуваю вашу підтримку, ваше тепло і усвідомлення того, що ми всі разом і все буде добре. Хвилюватися не можна, готуватися. Готуємося до ЗНО з радістю.